В офіційній заяві одеської поліції про пожежу в торгово-офісному центрі повідомили – це був підпал. Оперативній групі вдалося встановити, що о 4:30 ранку п'ятниці на перший поверх зайшов невідомий. Він і кинув пляшку з займистою речовиною. Зрештою, приміщення площею 200 квадратних метрів вигоріло. Ми звертаємося до всіх жителів Одеси, хто володіє інформацією, або був очевидцем завершеного преступлення, о предоставленні інформації в Національну поліцію в Одеській області для дальнішого розкриття указаного преступления. Як видно з оприлюдненого правоохоронцями відео, полум'я знищило комп'ютерну техніку і відокремлені столи. Місцеві ЗМІ, посилаючись на власні джерела, інформують, у будівлі працювало підпільне казино. Цим же видання пояснюють і кількість людей, що перебували в приміщенні о пів на п'яту ранку. Йдеться про 17 людей. Підпал тільки знищенням майна не обійшовся. Через пожежу постраждали троє жінок. Вони госпіталізовані з опіками та отруєннями продуктами горіння. Завдяки меддопомозі стан однієї з жінок з тяжкого вдалося стабілізувати до середньої важкості. Йдеться про 43-річну постраждалу. Ожогів на тілі пацієнтка не має. Ожоги в дихальних путях, в ротовій полості. Це зв'язано з гарячим воздухом, який вона вдихала, з тим димом, який вона вдихала. І з цим же зв'язано отравлення продуктами горіння. Вона знаходиться в контакті, однак контакт зараз трохи затруднен, і ми стараємося її не тривожити. Ранковий інцидент поліція розглядатиме як умисне знищення або пошкодження майна. Анна Черненко, Тетяна Ткач, Вісті.